У Смілі 8 липня близько 17:30 сталася автотроща, яка привернула значну увагу мешканців міста. За словами очевидців, автомобіль «Ягуар», рухаючись з центру міста на пішохідному переході, що навпроти автобусної зупинки «Універсам», не впорався з кермуванням і злетів на пішохідну зону. Автомобіль кілька разів перевернувся в повітрі, що спричинило значні пошкодження. На щастя, всі учасники інциденту залишилися живими, хоча автівка зазнала серйозних ушкоджень. Коментатори у смілянських групах в соціальних мережах активно обговорюють можливі причини аварії. Більшість з них стверджує, що водій рухався на великій швидкості. Деякі ж припускають, що в автомобілі могла бути технічна несправність, яка й стала причиною втрати кермування. На момент публікації офіційних коментарів від поліції ще немає. Слідкуємо за розвитком подій та чекаємо на офіційну інформацію щодо цього інциденту.